Минуло повних 7 місяців 2019 року, і керівництво Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої прокуратури вирішило відзвітувати про свою роботу за перше півріччя. Відомі імена, гучні справи та скарги на Конституційний суд. Про що говорили Назар Холодницький та Артем Ситник? Дивіться. Раніше між ними були публічні конфлікти та словесні перепалки, але сьогодні вони разом звітують перед пресою. Керівники Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої прокуратури Артем Ситник та Назар Холодницький розповіли, що їм вдалося зробити за перше півріччя 2019-го. Та, як то кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Тож на початку брифінгу посадовці показали журналістам ролик із промовистими цифрами. Водночас директор НАБУ Артем Ситник визнає, разом з антикорупційною прокуратурою його бюро могло б продемонструвати кращі результати. Знову нарікають на суди, зокрема на Конституційний суд, який скасував статтю Кримінального кодексу про незаконне збагачення. Було прийнято ряд рішень Конституційного суду, які суттєво обмежили антикорупційні органи в тих інструментах, які вони мали перед цим. Ну, першу чергу це стосується відповідальності за незаконне збагачення. Разом з тим, Артем Ситник має надію, що нова Верховна Рада ухвалить нову статтю про незаконне збагачення. Також неабиякі сподівання посадовці покладають на антикорупційний суд. Ми абсолютно акцентуємо свою увагу на створення антикорупційного суду, початку його роботи, бо 208 проваджень по всій Україні вже чекають. До кінця серпня ми ще плануємо попередньо ще з десяток справ направити до суду. Тому в антикорупційному суді, звичайно, що буде роботи достатньо. І ми, як ніхто, як прокурори, власне, як ніхто очікують запуску роботи антикорупційного суду і, власне, винесення вироків. Якими будуть ці вироки, стане відомо вже зовсім скоро, адже антикорупційний суд має запрацювати 5 вересня.